Зросла кількість жертв внаслідок ворожого удару по епіцентру 25 травня в Харкові. Про це повідомив голова Харківської ОДА Олег Сінігубов. На жаль, в лікарні помер 40-річний чоловік, який був поранений внаслідок ворожого удару по епіцентру. Чоловік перебував в опіковій реанімації. Утримані опіки полум'ям сягали 50%, йдеться у повідомленні. Загалом через теракт росіян в Харкові 25 травня загинуло вже 19 людей.